Впровадження сучасних методик діагностики та лікування – основні плани на Новий рік у медицині Вінниці. 13 підприємств та більше 4 тисяч працівників надають медичні послуги на території Вінницької територіальної громади. Галузь охорони здоров'я міста надає 4 з 5 видів медичних послуг. Минулого року було приділено чимало уваги забезпечення новим обладнанням та новим технологіям лікарень. Облаштували мобільний стоматологічний кабінет. На базі санітарного автомобіля був створений мобільний стоматологічний кабінет. І працівники Вінницького міського стоматологічного центру протягом 2023 року здійснили 9 виїздів до військовослужбовців, бійців Нацгвардії і надали стоматологічну допомогу майже тисячі військових пацієнтів.